У секторі номер 58 міського кладовища поблизу Шаровечки дитячі могили з табличками «Сирота». Їх встановили ветерани Афганістану з міської спілки, розповідає її голова Юрій Випирайленко. Так получилось. Так вийшло, що приступа Микола і правління нашої організації вирішили взяти шефство над цим сектором, і кожен рік вже більше 20 років ми перед Пасхою тут прибираємо. Нові таблички ставимо, землю насипаємо на могилки, щоб не зникли після дощів. За його словами, таблички власноруч почав виготовляти 22 роки тому їхній спілчанин Сергій Галабей. Той телефоном розповів, перед поминальними днями прибирали поховання родичів та натрапили на безіменні дитячі могили, не прибрані і не впорядковані. Там вже був пустир, або як коли хороня, вони ж його там ще ні табличок, нічого ж немає. Просто номер фіксує. Ну а що ти поставиш? Хрестя не поставиш, вони ж не хрещені. Начальник міської ритуальної служби Сергій Бортник каже, за безіменними сирійськими могилами довго ніхто не доглядав. Ті хрести, які там були, вони згнили на місці, взагалі нічого не залишилось, лише записи в наших книгах, що там дійсно є поховання. Коли саме тут з'явився цей дитячий сектор для сиріт, рік встановити важко, говорить працівник Олег Майстер. Дітей сиріт ховали 94-95 роки, почали ховати в окремому секторі. До того їх ховали в різних секторах разом з іншими дітьми. Це були безіменні могили. Краєзнавець Сергій Єсюні розповідає про такі поховання в 90-х та до того часу. Та система, вона ще була і такою, що скривали факти дитячої смертності. Тому що це, звичайно, впливало на показники, можна отримати було догану. І я думаю, що навряд чи в архівах навіть збереглися такі дані. Директорка обласного спеціалізованого будинку дитини Катерина Горин розповідає, в заклад після народження потрапляють діти з важкими вродженими патологіями, інколи, каже, несумісними з життям. Та смертність в закладі невисока і її не приховують. Але, на жаль, не всі дітки із такою патологією виживають, що багато діток помирає, ні. Але, звичайно, можуть помирати дітки, ще не поступивши в будинок дитини. Юрій Випирайленко каже, відколи сектор упорядковують, люди його не минають. На цих могилках, коли на Великдень сюди до родичів приїжджаєш, теж є і пасочки, хтось складає і цукерку, квіточку чи іграшку. Більше з'явилося пам'ятників. Раніше їх не було майже. Я не знаю, з чим це пов'язано, але бачу, це маленькі діти. Місяць, два місяці, кілька днів прожили. Можливо, усиновлені з будинків дитини. Сергій Галабей каже, не раз навідувався в будинок дитини, виготовляв меблі, робив ремонти, а одного разу зібрав друзів, щоб ті стали хресними дітям. Цю групу в домі малютки всі похрестили. Я вам скажу, через рік ні одна дитина не залишилася. Всіх розібрав. Юрій Випирайленко розповідає, спілчани прибирають за похованнями гуртом. Коли ми тут поработаємо? Коли ми тут працюємо, якихось 3 години заспокоєння духовне надовго. За його словами, на допомогу підключаються комунальні служби міста. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.